Ранок 31 липня. На мікрорайоні індустріальний пасажир напав на водія таксі, декілька разів штрикнувши чоловіка ножем. Вже увечері більше сотні автівок на аварійній сигналізації приїхали до військової частини на Володимира Великого. Адже, за інформацією, чоловік, який поранив у шию таксиста, службовець саме звідси. Воєнний, збіжавший, порізав нашого таксиста, колегу, тобто наніс ножове ранення. Зараз знаходиться в тяжкому состоянии, в больнице в Тысячке у нас. То есть мы вроде бы нам сказали, что вот споймали этого человека, этого военного. Більше години декілька сотень таксистів намагалися отримати хоча б якісь відповіді від військових, але марно. Все буцімто під грифом «таємно». Вирішили діяти радикально, перекрили центральні вулиці та паралізували рух містом. Пропускали лише автівки спецслужб. Аби звернути на себе увагу місцевої влади, паралізували навіть кільце на 95-му кварталі. Над ранок до мітингувальників долучився начальник Саксаганського відділення поліції. Після майже години дискусій домовилися їхати до військової частини ще раз. Я говорю, давайте знайдемо компромісне рішення. Я з вами під'їду до воїнської частини, ви тільки що мені говорили, на території Саксаганського. Я під'їду з вами. І зададім питання воєнним. Вийдіть і дайте людям відповідь якусь. І лише після втручання правоохоронців до обурених таксистів нарешті приїхав командир військової частини. У керівництві Нацгвардії запевнили, їм не потрібні люди, які псують репутацію Збройних сил України. Захищати нападника ніхто не буде. Навпаки, готові допомагати слідству. Нам дуже шкода, що трапилась така ситуація. Даний військовослужбовець виявився негідником і спільно з працівниками поліції близько 21-ї години його було затримано. Доставлено відповідно в Покровський відділ поліції, де проводяться відповідні слідчі дії. Можу вас запевнити, що ніяким чином на хід слідства впливати ми не збираємось. Це негідник, негідники повинні згідно законодавства чинного нести покарання. Військові навіть пообіцяли зібрати кошти у своїй частині на лікування постраждалого водія. Обмінялися контактами з ініціативною групою таксистів та домовилися тримати руку на пульсі подій. Руководство части пообещало помощь медикаментами и финансово. Вот, обменялись телефонами, все, как говорится, под обоюдным контролем. Вот, дали телефон жены, все как бы. Сейчас на данный момент самое главное, чтобы наш товарищ выздоровел. Я думаю, что будет все хорошо. Зараз військовослужбовець, який напав на таксиста, під вартою. 21-річному зловмиснику загрожує аж до 15 років позбавлення волі за замах на вбивство людини. На території Покровського району на одній із вулиць водія таксі поранив пасажир, а саме предметом схожим на ніж, наніс останньому декілька ударів в область шиї та грудей, після чого з місця злочину зник. Було встановлено та затримано особу зловмисника, ним виявився місцевий мешканець 98-го року народження, останнього наразі затримано в порядку статті 208. Нагадаємо, це не перший напад на таксистів у Кривому Розі. Раніше подібний випадок стався також неподалік від індустріального. На об'їзній дорозі пасажир напав на керманича та щонайменше 13 разів штрикнув чоловіка ножем, не залишивши на ньому живого місця. Аби не допускати подібних ситуацій, перевізники запустили власний канал, аби просити силової підтримки у колег, адже іншого виходу просто немає. Олег Єрмолінський, Олександр Фофілазів, Микита Бондаренко, Перший міський.